Репліка, що два дитячих садка в Кременчуці, у нас їх набагато більше, тому... Приватних? Я, мабуть, запитувала. Приватні. Mm-hmm. У мене тільки вокруг редакції 4, я вам можу порахувати і піти пофотографувати. Це стосується, мабуть, колеги, і хотіла запитати, що не все контролюється, особливо з цими дитячими садками. Слухайте, це, ну, виробляє? Це якраз цікава інформація. Ми маємо опікуватись якістю якраз такої послуги по дитячих садках. Давайте переліки будемо розглядати. І, до речі, заохочую всіх журналістів, якщо є інформація по тому, де що не так, кажіть конкретно, звертайтесь, ми будемо це розглядати на групі «Прозорість підзвітність». Вона працює, дає результати. Дякую. І моє останнє запитання, де, як плануєте зустріти Новий рік і які подарунки, можливо, вже підготували членам родини? Дивіться, скоріш за все, я зустріну Новий рік на роботі. Це я так жартую, але розумію, що це можливо. Сину я ще не знаю, що подарую. Доньці, вона цікавиться маленькими такими поні з рожевим волоссям. Думаю, що такий поні я їй подарую.